Що означає хакатон? Спільнота однодумців, нові цікаві знайомства та найголовніше – можливість поділитися своїми ідеями та вирішити спільні питання. Перший екологічний хакатон пройшов у Дніпрі 5 жовтня. Юні активісти представили своє бачення сучасного чистого міста. Організували зустріч представники освітньої програми «Екосвідомість Дніпра». Платформа досить молода, заснували її на початку цього року. Ми створили офіційне ком'юніті у Фейсбуці, воно так і називається «Екосвідомість Дніпра». Це саме група, щоб кожен мог публікувати там свої заходи. Дуже багато людей вже приєдналися і розповідають там про свої ініціативи, про суботники, про якісь акції з прибирання, про акції сортування, про семінари, лекції. І ми запрошуємо туди будь-кого, долучайтеся, кожен з нас має величезний потенціал, коли ми просто починаємо це робити. Власне, в цьому і полягає мета ініціативи – плекати екосвідомість містян, навчити їх принципам сортування сміття та філософії Zero Waste, тобто життя без відходів. Для цього екосвідомість Дніпра провела вже кілька заходів, але саме екохакатон став першою подією такого формату. Це конкурс молодіжних екологічних проєктів з розважальною програмою. Знаєте, люди глобально діляться на дві категорії – на потребителів чужого труда і творців, які самі можуть щось створити в своей жизни и в нашем мире. Поэтому такие мероприятия, когда мы привлекаем молодежь для создания собственных экологических проектов, да, это так вот проходит достаточно в свободной форме, но молодежь это привлекает. Я считаю, что это очень ценно. У екохакатоні брали участь два виші – Університет митної справи та фінансів і Дніпровська політехніка. В кожній команді по 10 учасників. Першими ідеї представили студенти Університету митної справи та фінансів. Вони запропонували цікавий засіб заохочення молоді до сортування відходів. Розробили спеціальні смітники, які починають програвати популярну музику, якщо не потріб, викинули відповідно до їхньої категорії. Посередині отсека буде розкладатися сенсор, с помощью которого будет срабатывать система. Система срабатывает таким образом, что вот эти вот фигуры, которые нарисованы, они будут петь хиты. Хиты для молодежи. Працюватиме пристрій від сонячних панелей. Розробники пропонують встановити його на Січеславській набережній як додаткову арт-локацію. Капітанка команди впевнена в успішності проєкту. Для неї важливо пробудити екосвідомість людей, аби ті звернули увагу на глобальні проблеми нашого міста. Кожен був у своїй сфері, кожен був зайнят своєю ідеєю, тому ми розробляли у кожного, щоб не було недостатків, щоб наш проєкт був максимально цікавим. Ідея другої команди амбітна і проста – менше чеків, більше дерев. Учасники команди пропонують замінити паперові чеки у магазинах на їхній електронний аналог. Кожен покупець зможе отримувати їх на спеціальний мобільний застосунок. Серед учасників другої команди теж є досвідчені екоактивісти. Кирило принципово вступив на кафедру екології і зараз навчається в аспірантурі. Це ідеально підходить для мене. Тобто я тут по призванню. Я не для того, щоб там для галочки, для того, или просто зарисоваться. Как раз я очень заинтересован в таких инициативах. У нас есть организация «Батарейки, сдавайтесь». Вот. Она сейчас в Киеве. Они, в принципе, из Днепра когда-то были. И я с ними вот занимался волонтерством долгое время. Так что опыт имею. У хакатоні брали участь не лише студенти, а й зовсім юні екоактивісти. Кажуть, в школі їх навчають прибирати та правильно сортувати сміття. Розповідають, як його можна переробляти і для чого взагалі це робити. Діти в захваті від таких занять і впевнені, що допомогти нашій планеті може кожен. Ми сортуємо мусор, у нас є кілька баків для мусора, для бумаги, пластика, стекла і так далі. Ми дуже... сильно так активно поддерживаем экологическое движение, нам это очень нравится, и также я всех своих друзей завлекаю делать это. Я считаю, что планета, она должна быть очень чистой, что не должно быть никаких загрязнений, что люди, да, если у них, например, от конфеты какой-то, да, вот они съели, осталась обертка, то нужно ее выбросить и не выкинуть просто вот так вот. Нужно за природой ухаживать. Ну, то есть не свинячить везде. Юні актори кіноакадемії «Дніпро Сінема» теж долучилися до заходу. Підготували перформанс «Врятуємо планету». Нужно осознанно относиться к своему городу, к своей планете, к своей жизни прежде всего. Каждый мы начинаем из себя, и дети на своем примере покажут, как они любят планету, и тем самым давая пример нашему поколению.
Усі проєкти учасники екохакатону прийняли до розгляду та розробки. А які з них втілять у життя, дізнаємося згодом. Олена Пічуріна, Олександр Наумов, новини 9 каналу.